Наши которые идут в карту. У нас на початку 19-й полыни. Буду выконываться. Витингем. Закручу мяч. Классно подача. Мяч свит теорит. Мэтью Кованый, захисник, забывает після супер подачи Витингема. Мэтью Кованый открывает рахунок, и малийская команда попереду. Дуже важко было воротареві, молодому стилу, але подивіться, класно викрутив мяч Витингем. Він кращий у нас гравець, напевно, на старті, можна говорити, черговий результативний пас. Просто капітулював зараз Джейсон Стіл. Капітулював перед такою неймовірно класною подачею. Ну і подивіться, як дуже акуратно, але в межах прав проти нього було зіграно в воротарському майданчику. Я про такий баскетбольний фактичний прийом у виконанні ісландця Арона Гуннарсона. Гуннарсон так заблокував в межах прав, можливо, поза очима Арбі.